Ліс на півдні, біля самого Чорного моря, недалеко від Одеси. Бачите, в'язи сильно сохнуть. Ростуть місцями, в гарних умовах, навіть прекрасно. Але в чуть таких посередніх умовах сохнуть. То в той же час тут, в цьому самому місці, лідічія почуває себе набагато краще. От бачите, які лідічі. А тут було раніше багато в'язу. В'яз майже весь випав. Хоча ще раз скажу, що в гарних, трохи гарних умовах в'яз прекрасно себе почуває. В'язи, бачите, геть висохли. Акація стоїть, тобто лідічі. Сосна теж дуже сохне. Зверніть увагу, ряд лідічий нормальний. Тут було два ряда. Сосна, два чи три сосна і в'яз. Бачите, майже нічого не залишилося. Майже нічого не залишилося. Знову та сама картина. Сосна помирає. В'яз майже вмер. Лідічія нормально, бачите? Лідічія нормально. Інвазійна порода почувається себе нормально. Ну, тут, в принципі, все інвазійне. Ще раз те саме. Лідічія нормальна. Сосна із в'язом випали. Підемо вище. Вище. Тут випадає і далі. Бачите, сосна випадає. В'яз випадає. Лідічія. Тут тримається ще трохи. А це сосна і в'яз. Тут суцільна катастрофа, бачите? Тут суцільна катастрофа. Сосна. Ну, такого ж часу вона росла і перестала. В'яз теж перестав і помирає. Сосна, можна сказати, 100% всихання. Навіть здорові, гарні сосни, я там бачу спереду, всихають. Сосна виявилася слабкою. Сосна тут віку десь 35 років. 35 до 40 років. І от вона вже випала. Масово, причому масово.